Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Цикл оповідань «Локальна контрабанда». Оповідання Лампаси. Кострубата дорога петлею вела до заправки. Пошарпана будка із явно вибухонебезпечними поржавілими цистернами неквапно поглинала довгий автомобільний хвіст. Михайло скрипнув зубами та прилаштував свою, хоч і доволі подряпану, але чисто вимиту шістку в кінець черги. Світанок поволі виповзав із-за обрію. Рожеве мереживо розчиняло темно-фіолетове небо. Іванович вибрався назовні, зло гримнув дверцятами та смиренно почав спостерігати, як мурзатий заправник розподіляє смердючий бензин по баках. Замазура нікуди не поспішав. Його зміна завершувалась. Або починалась. В будь-якому разі це ніяк не впливало на швидкість обслуговування. Дратувала немлявість повелителя заправки. Дратувало розуміння того, що накопичення цих ранкових комівояжерів, що так старанно заливають паливо у всі свої доступні ємності, одразу по закінченню процедури рушать на кордон. І об'їхати цю наволоч не буде змоги. Врешті білий, чотирьохокий витвір радянського автопрому отримав свою порцію пального. Рушив до межі з Польщею, оминаючи засилля ям, що моторошно проступали у ранкових сутінках. Пропускний пункт Шегині не здивував. Тобто дивувати не було чому. КПП просто не проглядалось за горизонтом. Перспектива перетину кордону майоріла десь на вечір. Це при добрих розкладах. Або на світанку нової доби. При невдалих. По зустрічній повз кривий парад авто промчали кілька бусів. «Машини на контролі!» – злостиво подумав Михайло і люто зненавидів прикордонних корупціонерів разом із невід'ємним від цієї структури місцевим рекетом. Падли загноєні. В голові Івановича заметушились невеселі думки про суспільно-політичний лад сусідніх держав. Країни переживали важкий період метаморфоз. Польща виповзала із жахливих злиднів, ковзаючись та падаючи у багнюку демократичних міжусобиць, але впевнено сунула по слизькому капіталізму до майбутнього добробуту. Повсюдно відкривались мануфактури, малі цехи, швейні кооперативи. Звозились доступні із заходу застарілі технології. Накопичувався металобрухт обладнання, на базі котрого важкими зусиллями утворювались перші заводики та фабрики під загальною назвою «Сам пан Склєпав». Мудра політика розташувала усі ці осередки у повітових містечках. Таким чином забезпечувала місцевих селян роботою і, відповідно, грошима. Робочий графік із 7 ранку до 3 по обіді залишав ще півдня для власної господарки. Створені умови поступово перетворювали польського селянина із жебрака на пана. Із добробутом ріс попит. Шалений попит на усе. Від золота та побутової техніки до тапочок та жарувек на хуїнки, тобто лампочок для гірлянд. А Україна, все ще духовно-соціалістична, щойно починала вибиратись із радянських пут і лише занурювалась у прірву злиднів. Потужні заводи втратили ринки збуту, а з ними і рентабельність. Розгублені керманичі держави впадали в розпач і безбожно крали. Збентежений народ вперто слідував прикладу своїх провідників. Комерція ще не зародилась. Інфляція нівелювала поняття «зарплата», і на роботу ходили на винос продукту, а не по гроші. Виносили усе, що могла поглинути сусідня Польща. Від плит ДСП до видраного зі стін мідного та алюмінієвого дроту. Потоками лився дорогоцінний спирт. Михайло оглянув свій щільно набитий ВАЗ-2106.
Піжами кольору дитячого поносу тіснились акуратними пакунками. Іванович поморщився і машинально уявив того недолугого, загубленого у безмежній номенклатурі чиновника, що затвердив цей божественний відтінок. Саме таке дивне, проте доленосне рішення вберегло бавовняний скарб від продажів на Батьківщині, і тепер завдяки таємній змові Михайла зі складським сторожем спальні костюми прямували у благословенну Польщу, де харчами не перебирали. В Польщу. Погляд полинув поверх автівок. Польщу, до якої залишалось усього 2 кілометри, але здолати їх можна лише за 2 доби. Позаду загуділи двигуни. Буси мчали на усіх потугах і не виказували наміру прилаштуватись у хвіст черги. Михайло сплюнув, вскочив в машину та, не зачиняючи дверцят, завів двигун. Вирулив і щойно караван промчав, кинувся за ними в погоню. Перед шлагбаумом машини на контролі пригальмували та почали по одній прокрадатись на митну територію. Шестірку обступили громісткі силуети, і в салоні стало моторошно та страшно. Михайло Іванович скулився. Відчув себе загубленим немовлям, що від переляку не здатне пригадати ім'я матері. «Ти що, спух, дядя?» Рекетир швидше констатував факт, ніж уточнив подію. Михайло просто розчепірив затиснутий кулак, і на долоні ніяково заворушилась зім'ята та мокра від поту купюра. Витязь з криміналу просунув руку у вікно. Добув банкноту та обдарував подавача посмішкою із нерівного паркану зубів. Сліпучо зблиснули 3 золоті фікси. В авто одразу посвітлішало. Силуети втратили демонічний вигляд і зачервоніли дизайнерськими дресами із модними лампасами. Дрес – спортивний костюм з польської. Нагрудне лого на куртках виказувало приналежність до лицарського ордену Адідас. Рекетир постукав по лобовому склу, чим вивів Михайла із ступору. Решта романтиків свавілля уже змушували потіснитися автівки, щоб фартова шестірка могла влізти у чергу перед шлагбаумом. Авантюра могла закінчитись вибитими зубами та порізаними шинами, але сьогодні місцеві бандюки іще не розжились достатніми коштами, аби нехтувати дріб'язковими подачками. Михайло полегшено перехрестився. Шлагбаум піднявся. Черга рушила. Іванович озирнувся та заздрісно зітхнув. Завжди мріяв про фірмовий яскраво-червоний Адідас із шикарними лампасами. Ні український, ні польський митний контроль не виявив особливої уваги до піжам. Колір вкотре відіграв свою вирішальну роль. Перше коло пекла полишалось позаду, і можна було впевнено пхнути назустріч наступним. Базари прикордонних містечок рясніли українськими товарами, і ловити там удачу не виглядало перспективним. Михайло цілеспрямовано скерувався на Білгорай Люблінського воєводства, де польські перекупники миттєво вигребли увесь товар. Успіх не здивував. Піжами завозились не вперше. Фартовий комерсант спробував виторгувати назад частину платні за базарне місце, аргументуючи тим, що не пробув на точці і половину дня, проте отримав чітку рекомендацію, куди йому слід негайно вирушити. Не став прирікатися і поїхав. Щоправда, в напрямку своїх власних планів, а не наполегливих порад. До Варшави долетів на ентузіазмі, все ще підігрітий відчуттям власної заможності. Столичні корки швидко спаскудили настрій та висмоктали левову частку палива. Разом із сутінками прийшла критична потреба до заправки. Шістка зарулила на першу бензоколонку Познанської траси. Михайло випхався назовні. Здригнувся та пошкодував, що не залишив собі одного комплекту піжами, котрий міг би послугувати теплим спіднім одягом. Сухий листопад залишився в Україні.
Польщу уже опанувала мерзлякувата зима. З понурого неба сипались невеселі сніжинки та вкривали холодну землю тонким шаром білого простирадла. Метушливі люди байдуже нівечили його своїми мокрими слідами. Михайло нагнувся над паливним баком і встромив пістолет. З нагрудної кишеньки вислизнув увесь піжамний виторг. Туго скручені злоті гепнулись під колонку та причаїлись, хутко перетворились на непримітну сніжну грудку. Іванович не помітив втрати, розігнувся та ковзнув поглядом по занедбаній нічліжці поруч. Відвернувся і заглибився у амбіційні фантазії свого іще нереалізованого плану. Від фасаду готелика відділилась висока постать і впевненим офіцерським кроком рушила на Михайла. Нависла позаду мандрівника та гаркнула йому прямо у вухо. «Секса катіте!» Івановича пересмикнуло. Він рвучко розвернувся і вперся носом у високий, майже неприкритий бюст. Близькість звабних принад на мить вимкнула комунікативні здібності. Михайло навдосі всмоктав неприпалену сигарету, перелякано пережував, вдавився та гучно закашлявся, обдаючи повію липкими бризками тютюну. Дебела, міцно складена хвойда відступила на крок, чим відкрила огляду увесь свій інструментарій. Туфлі з масивною платформою високо здіймали її над збентеженим клієнтом. Білий топ на пишних персах і вузька спідниця-пояс на потужних стегнах швидше підкреслювали, ніж прикривали наготу. На гарячому спокусливому тілі романтично танули сніжинки. Образ богині гріха заворожував. Проститутка терпляче чекала, доки Михайла відпустить ступор, і він врешті піддасться її недешевим чарам. Тим часом думки Івановича метушились між черепно-лобовою і лобковою кістками. Врешті раціональна складова перемогла емоційну, і зацькований комерсант поспіхом пірнув у авто та рушив геть, втікаючи якнайдалі від спокуси, бо добре знав свою скурвлену, морально нестійку натуру. Надмірна ощадність та невтримна хтивість завжди вели в свідомості Михайла непримиренну боротьбу. Остання здебільшого брала гору, але цього разу вимальовувалась перспектива, котра могла в майбутньому забезпечити цілі гареми розпусниць, тож плотські витрати наразі не на часі. Усі гроші в справу, усі гроші в бізнес. Страх перед цупкими обіймами блудниць і природна скупість змусили Івановича оминути готелі та заночувати прямо в авто. Михайло з'їхав на паркінг заправки, зупинив машину під ліхтарем. Тут, у глибині Польщі, рекетири уже не складали загрози, і авто не потрібно було ховати по кущам. На цих теренах найбільшу небезпеку становила поліція. Проте така циганщина обійдеться в скромний хабар або взагалі усним наганяєм. Михайло перебрався на задній диван, вкутався в коц та провалився в нервовий сон. Ошелешена оголена повія дикувато витанцьовувала на тюнінгованій білій шерстірці. Авто світилось в сутінках різнобарвними підсвітками. Хвойда з надривним імпетом розкидала довкола піжами, котрі, промайнувши крізь кольорове світло, на льоту перетворювались у фірмові червоні спортивні костюми «Адідас». З неба сипався сніг упереміжку із осіннім листям, але до вологого ґрунту долітали дзвінкі монети та хрусткі купюри. Рекетири повзали рачки, рохкали та пожирали гроші, по свинячому порпаючи рилами землю. Вдарила блискавка і незгасно заклякла в небі. За нею загуркотів грім. Повія зайшлась реготом. Звуки змішались та перетворились у ритмічне хрюкання. Згодом заторохкотіли безперервною канонадою. Михайло зірвався, гепнувся маківкою та примружився. Очі сліпило яскраве світло від фар вантажівки.
В бокове скло гримав водій фури, котрому невдало запаркована шістка перекривала розворот. Інцидент швидко вичерпався. Наближався світанок, і Михайло сонно поплівся у засраний туалет заправки проводити ранкові гігієнічні процедури. Іванович, звісно, розумів, що потрапить на важливу зустріч далеко не в найбільш респектабельному вигляді, але життєпис саме того поляка, до котрого він і прямував, вселяв деяку впевненість. Свого часу Вітольд, доведений до жебратства та відчаю у післякомуністичній Польщі, вирушив у Німеччину. Потім перебрався у Британію і врешті-решт опинився в Сполучених Штатах. Складний, повний негараздів шлях привів на завод Пилорам. Стартуючи різноробом, Вітольд швидко осягнув ключові ідеї, вибився спочатку в інженерний склад, а згодом і у відділ менеджменту. Проте амбіціям затятого емігранта не було меж. Потужна корпорація мала представництва у Латинській Америці, Африці і Азії. А от запустити європейську філію їй ніяк не вдавалось. Заважала щільна конкуренція серед розвинутих країн західного флангу. У східноєвропейську розвалену і наскрізь корумповану економіку фірма влазити побоювалась. Вітольд одразу збагнув, що Польща, котра знаходиться на етапі масового споживання і гострого дефіциту, якраз і є тим плодоносним ґрунтом, на котрому може прорости усе, що завгодно, лиш би його посіяли. Зібрав манелі, розцілував роботодавців та повернувся на вотчину. Вліз у борги під немисливі умови. Кредитні ставки сягали 10% на місяць. Вибудував невеличку фабрику і запустив виробництво стрічкових пилок. Деревообробна промисловість стабільно розвивалась, і за потребою інструменту швидко виросла потреба в обладнанні. Фабрика перетворилась на заводик Пилорам. Таланти Вітольда не залишались поза увагою. Одна переконлива презентація для колишніх роботодавців, кілька підписів і колись обдертий емігрант здобув партнерство у американській корпорації. При цьому зберіг за собою право власності на європейську філію. Більш вигідних умов співпраці просто не існувало. На Вітольда обрушились лавини інвестиційних програм. Михайло мав твердий намір повторити історію Вітольда на теренах України, але в менш амбітних масштабах. Він не зазіхав на протекторат далеких штатівських монархів, лише прагнув утворити філіал від польського ерцгерцогства. Таке собі пилорамне графство. Уже згодом, залежно від того, як віятиме вітер, можна буде і через голову європейської автономії зазирнути у далекі американські очі. Охоронець на воротах байдуже глянув на авто, пом'ятого водія і без зайвих запитань впустив гостя. Жестом вказав на паркувальний майданчик. На рецепції приваблива та стримано сувора пані сухо, проте ввічливо прийняла Михайла. Провела у залу та залишила сумувати без будь-яких пояснень. За хвилю принесла тацю з кавою та смаколиками. Михайло нервово поправив вим'ятий одяг, підтягнув брюки і лише зараз помітив, що філіжанки дві. Не став пригощатись, роззирнувся. Інтер'єр геть не скидався на діловий. М'які канапи, м'які килими, стелажі із книгами, велике французьке вікно. Підійшов до скла. В голові крутились заготовлені фрази. По колу гасали різні варіанти розвитку майбутнього діалогу. Михайло пустим поглядом провів бородатого байкера, що з форсом запаркувався поруч його авто і, знявши шолом, рушив до входу. «Кумедний контингент», – подумав Іванович, і одразу сумно посміхнувся, розуміючи, що він також підпадає під цей критерій. Двері прочинились. Сувора, приваблива пані коротко оповістила. «Пан Вітольд!»
Вітальню заполонив запах свіжого поту та дорожнього пилу. Байкер жбурнув шолом на канапу та замість рукостискання міцно обняв остовпілого Михайла. Діалогу не відбулось. Усі заготовки випарувались, і гість лише конвульсивно облизував губи. Вітольд гудів басом, засипаючи гуркотом усе довкілля. Його радості не було меж. Так, наче цій зустрічі передував не короткий сухий телефонний дзвінок щодо купівлі кількох десятків пилок, а тривала міцна дружба після довгої розлуки. Іванович вислухав повну детальну історію становлення заводу, прагнення вийти на український ринок та велике непоборне бажання налагодити міцні не лише комерційні, а й дружні партнерські стосунки. Поступово у Михайла закрались підозри, що Вітольд має сподівання на фінансові вливання, але екскурсія новітнім, хоч і невеликим за площею заводом, знівелювала цю недоречну думку. Роботизовані автомати варили, паяли, гнули, кували і скручували усе докупи. Чистенький охайний персонал поволі пересувався по вилизаних до блиску цехах та лише суворо тицяв по пультах управління. Воістину шокуюче враження склала фабрика стрічкових пилок. Система нагадувала дамбу із водорозподілом. Котушки діаметром в 2 людські зрости насаджувались на автоматичну розмотку. Двоповерховий 100-тонний прес із шаленою швидкістю гатив по механізмах штампа, котрий своєю чергою змушував пунсон і матрицю вибивати із смуги акуратні, ідентичні за формою зубці. Далі зубата змія намотувалась на малі котушки, перекочувалась і розповзалась по лініях загострення та розведення. Усе дзюрчало, іскрило під алмазними та кубанітовими кругами, клацало під штовхачами та врешті вилітало під лезо гільйотини. Закуті у спецробу оператори стягали нарізані в розмір відтинки, вкладали їхні краї у зварювальні апарати так, що пилка після зварки перетворювалась на замкнуте кільце. Автомати самостійно підганяли кромки, вибухали іскрами та з'єднували торці. Шов хутко зачищався абразивним кругом, і спеціальний маніпулятор якимось магічним рухом складав колечко гострої стрічкової пилки у триланкову спіральку. Готовий виріб так само автоматизовано пірнав в упакування. Михайло уже давно не слухав Вітольда. Після руїн заводу «Кінескоп» фабрика пилорам та стрічкових пилок видавалась мініатюрним космодромом із футуристичних фільмів. В душі біснувались суперечливі відчуття недосяжності такого успіху і непомірного бажання таки його досягнути. Врешті-решт, задоволений створеним ефектом, Вітольд запропонував очманілому Михайлу перейти до конкретики. Конкретика від Івановича була проста – отримати максимальну знижку при мінімальних об'ємах закупівлі. Пропозиція не викликала у Вітольда подиву. На щось таке він і сподівався. Маючи добре заточений нюх на комерційну вигоду, він не відвертав носа від бідного українського ринку, а навпаки, на відміну від своїх польських конкурентів, відчував велику перспективу і волів бути на цьому терені першопроходцем. Чоловіки повернулись у м'яку залу. Михайло сів на канапу і зрозумів, що це і є робочий кабінет Вітольда. Діловито всунув руку в нагрудну кишеньку та запитав, яку кількість пилок він може придбати на суму. Пальці намацали порожнечу. Кров відлинула від обличчя і під крупними краплями пропитав сорочку. Вітольд спокійно оглянув метаморфози майбутнього партнера. Безпомилково відгадав, у чому проблема, і дипломатично промовив. «Стільки, скільки пан зможе вмістити у свій самохід, тобто автомобіль. Я одразу пропоную пану товарний кредит».
Михайло відірвав язик від піднебіння, але не знайшовся із відповіддю. Втрата грошей усе ще пульсувала в скронях, але і пропозиція Вітольда ошелешила не менше. Кілька раз надув та здув щоки, поплескав себе по колінах і на фінал якось плаксиво шморгнув. Вітольд прийняв таку жестикуляцію за цілковите погодження і продовжив. Прошу окреслити розміри пилок. Якщо певні не вдасться реалізувати, то пан може їх завжди обміняти на ходовий товар. То не є проблем. Відкинувся на спинку канапи та заклав ногу на ногу. Блиснули шпори. Я розумію, що наразі буде тільки готовка. Коли пан приїде за наступною партією, має одразу провести розрахунок за попередню. Питання логістики лягає цілковито на плечі пана. Погляди зустрілись, і Михайло зрозумів, що контрабандних шляхів Вітольд вирішувати не буде. На це ніхто й не сподівався. Тішило до неймовірності зовсім інше. Сама ідея можливості брати в борг навіть не спадала на думку. На такий шикарний розклад не було жодної надії. Михайло, ведений якимось внутрішнім покликом, підвівся та вдячно простягнув руку. Вітольд щиро втішився такому вияву почуття. Відповів міцним рукостисканням та дружнім поплескуванням по плечу, від якого Іванович мало не повалився назад на канапу. Партнерська угода відбулась. Дещо хмільний від успіху Михайло підігнав під склад шестірку та заворожено спостерігав, як працівники втрамбовують пачки у його легковик. Щільно затарившись, Іванович знову зустрів Вітольда на виїзді. Ерцгерцог ввічливо вийшов попрощатись із новим васалом. Автівка мчала на хвилях піднесеного настрою. Навіть втрата піжамного набутку уже не так отруювала кров. Лиш виключно, аби заспокоїти власне сумління, Михайло повештався паркінгом, де ночував напередодні. Нічого не знайшов. Плюнув та рушив далі. Пам'ять напружено крутила різноманітні ймовірності, і одна з них боляче вразила. Іванович гепнув долонями по керму та заплював брудною лайкою лобове скло. Шльондра! Та курва! Заворожила паскуда і вкрала! Ех! Михайло ще раз злостиво вдарив стерно і, уже смиренно зітхнувши, подумки попрощався з грошима та щиро зненавидів біляву проститутку. Під нічліжкою серед повій дебелої блондинки не виявилось. Розпитувати її професійних коліжанок не було жодного змісту. Іванович підрулив до тієї ж колонки і витягнув пістолет та озирнувся на офіцерські кроки. Знайома хвойда впевнено марширувала на нього. Обличчя Михайла перекосило від люті. Він стиснув кулаки, і пістолет відповідно бризнув струменем палива. Символізм акту викликав у легковажних дам бурхливий регіт. Винуватицю бензинової еякуляції від сміху зігнуло навпіл, і вона припинила свій рух. Іванович злостиво встромив пістолет в бак, чим спровокував новий вибух веселощів. Надто еротичні асоціації викликали його дії. Жуючи свій гнів, Михайло машинально потупився на масні калюжі. Темний струмінь сповз по стовпчику колонки, насунувся на сніжну грудку та розтопив її підніжжя. Оголився синюватий краєчок купюри. Ноги підкосились, і важке тіло м'яко опустилось на коліна. Руки потяглись до загубленого скарбу. Нові хвилі істеричного гоготання струшували сніг із дашків заправки, але уже не пробивались до вух оглушеного щастям Михайла. Далі усе розгорталося наче у прострації. Цілування та обійми з хвойдами, намагання покинути бензоколонку із все ще встромленим у бак пістолетом, прощальна лайка заправника, створення аварійної ситуації при виїзді на головну дорогу і гудіння обурених клаксонів. Отямитись вдалося лише в столичному заторі.
В безпам'ятстві Іванович пропустив з'їзд на об'їзну, і тепер доводилось брати Варшаву в лоб. Тягучка транспорту довела шестірку до автовокзалу Західній. Виснажений подіями та дорогою Михайло здався та звернув на стоянку. Крива табличка ночлегі гостинно запрошувала на відпочинок. Шукати щось краще не було ні сил, ні бажання платити більше. По завершенню умовної реєстрації та прохолодного душу Іванович опинився в готельному ресторані із усіма атрибутами привокзальної регалівки. Барменка довго кліпала на візитера. Врешті слово «вудка» проникло у її свідомість. Іванович підняв ковпак стаці з канапками. Взяв одну, і з-під неї у різнобіч розбіглись таргани. Апетит зник. Випив без закуски. Взяв своє пиво і всівся за масний, неприбраний столик подалі від гучної компанії. Барменка повільно, вдаючи повний контроль над тілом, вивалилась за барної стійки та за носом спорхнула до шумних друзів. Не в змозі виразно промовити, жестом відмовилась від горілки, на що отримала бокал недопитого пива і переконливий аргумент, що півко то не єсть піце. Михайло облизав губи, втиснув у зуби сигарету і вийшов назовні разом із бокалом. Втеча вдалась. Тепле, зате неоплачене пиво гріло втомлену душу. Викрадену тару Михайло вирішив зберегти як символ започаткованого бізнесу. Побродивши по довколишніх гадюшниках, так і не наважившись ніде торкнутись до їжі, Іванович дійшов до тієї алкогольної кондиції, коли грошей на інтимні послуги уже не шкода. Але через недавній поліцейський рейд опція платного сексу наразі була недоступна. Пошук венеричних пригод вивів із привокзальних нетрів, і перед мутним поглядом відкрилась феєрична картина. Ніч засвітилась різнобарв'ям торгового центру. Косо змонтовані вивіски блимали та манили. Спиртне розмазало картинку, і мозок самостійно домалював вогні Лас-Вегаса. Всередині строкаті пошарпані павільйони майоріли недоречними гламурними назвами. Михайло розгубився у рухомому натовпі, але згодом опанував себе і, збадьорений алкоголем, набув зверхньої впевненості. Калейдоскоп людського мурашника раптово затих, так наче випав за кадр життя. Увага відкинула сторонні подразники і зосередилась на єдиному важливому у всесвіті предметі. В центрі вітрини сяяв яскраво червоний дрес із гордим лицарським лого «Адідас». Михайло плавним заносом увійшов у бутік. Довго пестив руку манекена, аж доки не збагнув, що поруч щось белькоче продавчиня. Значущим, повним глибокої задуми поглядом дав зрозуміти свої прагнення та пішов до ширми примірочної. Довго думав, куди приткнути бокал. Вирішив покласти на підлогу. Вестибулярний апарат не справився з маневром, і картонна будка затріскотіла, заледве втримуючи п'яне тіло у вертикалі. Примірку перенесли в простору залу павільйону. Скромний стриптиз викликав деякий інтерес перехожих, не так звабними формами, як танцювальними здібностями артиста. Врешті люстро віддзеркалило істинно лицарську постать. Михайло погладив лампаси, намацав картонку і примружився на ціну. Цифри боляче вразили. Процедура зворотного перевтілення катувала не лише тіло, але й душу. Навіть делікатна допомога симпатичної продавчині не применшувала покут. Іванович пригнічено поплівся до вбиральні. Довго полоскав в умивальнику хмільну голову і врешті, махнувши на усе рукою, рішуче вийшов у коридор. Повернувся у бутік, витяг з кишені брюк бокал, виставив його на прилавок. За ним вишкрябав згорток злотих і невербально наказав продавчині самостійно відрахувати потрібну чималу суму.
Під час розрахунку гонорово поправляв мокрий комір розхристаної сорочки та зверхньо поглядав на решту покупців. Спортивний костюм пірнув у пакет, і Михайло, тріумфально тримаючи поперед себе бокал, пихато закрокував на вихід із універмагу. Здійсненна мрія приємно шаруділа під пахвою. Ранок видався непривітним, похмілля мордувало. Низькосортний спирт давався в знаки. Михайло прокляв усіх контрабандистів, котрі постачали в Польщу мерзенний сурогат, і усіх поляків, які бадяжили з нього пійло. Довелось вставати та збиратись, діватись було нікуди. Попереду чекала довга дорога. Проте промайнула вона швидко і без пригод. Пусті смуги перед кордоном насторожили. Відсутність черг свідчила про тотальний митний терор. Михайло повільно підкотився до піднятого шлагбауму, повагався та вибрав зелений пас, нічого до митного декларування. Польський митник оглянув набиту машину і уточнив, чи пан нічого не сплутав. Можливо, йому варто їхати по червоному коридору на розмитнення. Але Михайло ніяково усміхнувся та відмовився від пропозиції. Службовець не заперечував і без прискіпувань пропустив туриста. Іванович глибоко вдихнув і, не випускаючи повітря, перетнув нейтральну смугу. Загальмував перед будкою паспортного контролю України. Виліз з авто та зігнувся до віконця. Прикордонник ліниво позіхнув. Гупнув печаткою в паспорті та одразу повернув документ. Михайло боязко підкрався до наступної будки. Двері гостинно розчинились. Комерсант підкорився запрошенню. Млосний митник мовчки відсунув шухляду. Михайло вклав у середину стандартну суму, що автоматично звільняла дрібну контрабанду від митних зборів та сплати ПДВ. Шухляда засунулась, і службовець питально поглянув на гостя. «Їдь! Чого став?» Михайло кашлянув, і митник із зітханням відповів на німе запитання. «Чорні прилітали», – зирнув на годинник. «Хвилин 10, як перевірка закінчилась». І, маючи на увазі контрабандистів, додав. «Зараз і твої орли позлітаються, влаштують балаган і кілометрові черги». Іванович не міг натішитись такому фарту. Потрапив на кордон у найбільш влучний час, радісно вскочив у авто та дав газу. Одразу за шлагбаумом комерсанта зустрів жезл даїшника. Михайло простяг через вікно хабар та уточнив. «Документи показувати?» «Їдь з Богом!» Побожно благословив працівник Державтоінспекції і охрестив машину щойно отриманими купюрами. Заїхав Іванович недалеко. Дорогу перекривала стара побита БМВ. Довкола неї навпочіпки курила гвардія в лампасах. Михайло різко загальмував, і поскладені на картоні коробки особисті речі полетіли на водія. Рекетир розхлябано підійшов до шістки, притулив чоло до верху дверцят. Крізь прочинене вікно погляд впав на коліна Михайлу. Червоний спортивний костюм вивалився з пакету і пихато випинав лейбу «Адідас». Губи бандита вигнулись у місток, брови здійнялись і поморщили вузьке чоло. Бандит з подивом оглянув вусики під носом ймовірного колеги, але нічого не сказав. Гупнув Михайла кулаком в плече та байдуже поплівся до своїх. Іванович не випробовував долю. Об'їхав перешкоду і витиснув педаль газу до упору. Автівка здичавіло застрибала по вибоїнам та асфальтним острівкам. Вдома чекав стандартний набір розваг. Дружина безупинно видавала потік нісенітниць. Трійка дітей чинила фоновий лемент. Михайло замружився, засунув в рот холодну сардельку та сховався від домашнього побуту у ванній кімнаті. Теплі потоки потрошку змивали втому та стрес. Порядно відмочивши тіло та душу, вибрався назовні.
Нагарчав на дружину, і та обережно поплелась у магазин. Випхав дітей у кімнату і залишився наодинці в кухні. Скинув мокрий рушник на стоси піжам. Ніяк не міг звикнути до їхнього огидного поносного зафарбування. Акуратно витяг спортивний костюм. Целофанове упакування видалось напрочуд знайомим. Затягнув на голе тіло штани, закинув куртку та застібнувся. Покрутився перед невеликим затертим люстром. Тішився, радісно смикав рукави та комір, вдоволено усміхався. Пригледівся до манжет. Криві шви видались іще більш знайомими, ніж поліетилен пакету. Михайло спохмурнів. Витяг навмання одну з піжам та розкинув її на кухонному столі прямо поверх брудного посуду. Скинув брендовий дрес. Куртка спортивного костюму від піжамної відрізнялась кольором, логотипом, лампасами і тим, що у вертикальний розріз на грудях була не надто акуратно вшита блискавка. Штани взагалі несли мінімальні розбіжності. Знову ж таки колір і все ті ж модні, широкі лампаси. Михайло сплюнув прямо на підлогу. Злостиво зім'яв у кулаку штанину і помітив рожеві плями на пальцях. Розкрив долоню. Гаряча волога із іще розпареного тіла розчинила неякісну фарбу, і тканина почала відновлювати свій початковий колір. Колір дитячого поносу. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.